Вітаю! Ви дивитесь програму «Віче». Традиційно ми розповідаємо про місцеве самоврядування, діяльність обласної ради та будні територіальних громад. Сьогодні у випуску. Майже 300 мільйонів гривень понадпланових надходжень розподілили депутати під час позачергової сесії обласної ради. Чи матиме «золотий ключик» нове приміщення? Оцінку керівникам комунальних закладів дають самоврядці, під прицілом – медики. На Вінниччині обиратимуть сільських голів. 21 лютого Верховною Радою прийнято низку постанов щодо призначення позачергових виборів сільських та селищних голів по регіонах України. Серед них і Вінниччина. Так, обрання призначене через дострокове припинення повноважень 4 очільників сільрад – Маньковецької, Куманівської, Городищенської та Степанківської. Там визначатимуть керівників 26 березня. Вінницькі самоврядці не підтримали ініціативу голови бюджетної комісії щодо виділення понад 8 мільйонів гривень на статутний капітал комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго». Натомість проголосували за зміни до обласного кошторису в цілому. Детальніше про перебіг позачергової 15-ї сесії дивіться далі. Вже вдруге з початку цього року обласні обранці збираються на позачергову сесію. Питання бюджету стали ключовими 15-го пленарного засідання. Звіт про виконання головного кошторису за минулий рік самоврядці ухвалили майже одноголосно. А ось зміни до цьогорічного обговорювали довго, дискусійно та скрупульозно. Як-не-як розподіляли 295 мільйонів гривень. Коли ми провели сесію в грудні минулого року, ми не розподілили значну суму капітальних видатків, а це біля 134 мільйонів. У нас є понадпланові надходження за підсумки роботи 2016 року більше 41 мільйона. У нас є нерозподілені кошти по освітній субвенції 51 мільйон, по медичній субвенції 11 мільйонів. У нас є кошти, які пішли перехідним залишком по фонду охорони колишнього природного середовища. Ми теж додаємо їх у загальний баланс. Тобто сума до розподілу буде складати 295 мільйонів. Презентуючи проект рішення, де чітко прописано, куди піде кожна копійка бюджету, головний фінансист назвав основні департаменти, котрі найбільше отримають кошти під ті чи інші програми. Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку – 51 мільйон 841 тисяча. Це кошти екологічного фонду, які залишаються поки що без розподілів по об'єктах. Департамент освіти і науки – 44 мільйона 394 тисячі, що становить 15,4% до загального обсягу розподіленого ресурсу. Управління фізичної культури і спорту – 6 мільйонів 215 тисяч, що становить 2,16%. Тема медицини і освіти викликала чимало дискусій у сесійній залі. Зокрема, радикал Сергій Кривешко виступив із пропозицією збільшити фінансування саме сільської школи. Тарас Фурман порушив питання завершення будівництва нового хірургічного корпусу Пироговки. Запевнили, що освоєння корпусу почнеться у листопаді 2016 року. Зараз фактично ми витрачаємо 2,5 мільйони на обігрів і охорону повітря. Ми бачили, які там зроблені першокласні ремонти. Тому в мене питання. Те, що з восени минулого року корпус не освоюється, це саботаж, неефективне використання об'єктів комунальної власності чи якісь інші причини. Дякую. І друге питання. Коли почнеться освоєння нового хірургічного корпусу? Відповідь не забарилась. До кінця літа ми введемо цей об'єкт в експлуатацію і в терміни на 100-річчя він буде функціонувати. Впевненість у визначенні остаточних термінів здачі даного об'єкта дають результати перемовин з офіційним Києвом щодо фінансової підтримки лікарні, а також застосування приватно-державного партнерства під час закупки частини обладнання. Нам виділили, правда, ми ще його не бачили, воно не в роботі, суму порядка 45 мільйонів, і ми почнемо закуповувати обладнання для 6, 7, 8 поверх. Це по лікарні Пирогова. Введення в експлуатацію обладнання території дасть нам можливість заповнювати нижні поверха. І ми зараз опрацьовуємо, до речі, залучення максимально депутатів. І ми розглядаємо один із базових підходів для того, щоб
заповнити частину приміщення через формування державно-приватного партнерства, тому що в нас немає 500 мільйонів повністю задовольнити цей об'єкт. Ми плануємо, ми хочемо все зробити, щоб до 100-ї річниці лікарні Пиргова 11-12 листопада ми могли відкрити цей об'єкт. Мало не провалили голосування за зміни до обласного бюджету, коли приступили до обговорення доповнення, яке вніс голова бюджетної комісії Геннадій Мазур. 8,2 мільйона гривень на статутний капітал комунальному підприємству «Вінницяоблтеплоенерго» пересварили чи не всю сесійну залу. Зараз фракція «Батьківщини» показала свою позицію, що не голосувала за ці питання, за підтримку змін до бюджету. Хоча зараз ми проговорили на сесії всі пропозиції кожного з депутатів, за виключенням однієї, яку зараз ми виносимо на розгляд профільної комісії, саме по питанню збільшення статутного фонду компанії «Вінницяоблтеплоенерго». Шановні колеги, зміни до бюджету ми зараз проголосували, якщо у вас обговорили, якщо у вас зараз були запитання, кожен з вас мав можливість їх задати. І ми маємо зараз ці зміни підтримати в цьому бюджеті, а окреме питання винести на обговорення комісії. Вибачте, це позачергова сесія. І взагалі це питання, можливо, не виносити було на позачергову сесію окремим доповненням до змін до бюджету. Це рішення було ще до Нового року, і ви бачили рішення комісії, де також було, і був лист направлений на обласну державну адміністрацію. Це вже друге рішення, а не прийшло воно вчора. Будь ласка, слідкуйте за рішеннями комісії. Тому комісія попередньому до Нового року одноголосно підтримала про те, що ми повинні знайти можливість профінансувати модернізацію котельні комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго», знайти фінансовий ресурс для того, щоб бути чистими і правдивими перед собою, щоб дати можливість покращити економічну ефективність і прибутковість нашого комунального підприємства. От ви кажете, я з вами хочу погодитися, що в плані 4 роки існує, там не існує, а працює підприємство, не зрозуміло, куди йдуть кошти. А я вам хочу ще більше сказати, дане підприємство навіть договір оренди не заключило з нашим комунальним підприємством. 250 тисяч щомісячно уходить просто в карман. Воно навіть не оплачує витрати на модернізацію теплових мереж. Ви розумієте? Якщо сьогодні обласна рада управляє власністю, то давайте вона буде управляти ефективно власністю. І ми звертаємося до обласної державної адміністрації, все-таки, Валерій Вікторович, винайте фінансовий ресурс для того, щоб протягом 2 років окупити фактично виділення цих коштів і дати можливість ефективно працювати нашому комунальному підприємству. Давайте подивимося в комплексі на це питання. Це достатньо серйозне питання. Якщо ми зараз це рішення приймемо, не внесли зміни в статут, ми не зможемо його профінансувати. Виготовити проєктно-кошторисну документацію – на це потрібно фінансування. Ви поставите в ситуацію в такій, що ви приймете рішення, а воно не буде просто реалізовано. Ніхто достеменно не порахував проєктно-кошторисну документацію. І взагалі такого роду підходи до бюджетного процесу, вони заставляють кожного задуматись, якщо ми так будемо вирішити проблемні питання, да, без проєктів і так далі, ми можемо далеко зайти. На Вінниця «Міськтеплоенерго» міської ради на поповнення статутного фонду виділили 68 мільйонів. Ми на наше комунальне підприємство «Облтеплоенерго» виділили 2,8 мільйона. Ми ж повинні думати про розвиток підприємства. Ніхто це питання не відсовує і не говорить, що не потрібно створювати там ще доповнительних котелень. Це потрібно зробити, але обґрунтовано після того, як будуть висновки комісії на слідуючій сесії, повернутися до цього питання. І я не бачу, не вбачаю тут якихось проблем. Шановні колеги, я попросив би підтримати це рішення при можливості. Врешті-решт, обранці підтримали зміни до бюджету в цілому, але не ухвалили доповнення Мазура. Дане питання допрацюють, розглянуть на наступних сесіях. Як і те, чи виділятимуть 8 мільйонів гривень на облаштування кімнат для депутатів. Поки відмовили самоврядці і патрульні поліції Вінниці у виділенні 200 тисяч гривень. Депутати бюджетної комісії висловили таке побажання зняти дані асигнування з внесення змін до бюджету. Ми знайдемо можливість в інший спосіб. На слідуючій сесії проведемо дискусії,
з комісією з питань законності, правопорядку, проведемо через комісію. 54 з 64 присутніх на сесії депутатів віддали голоси за звернення до Верховної Ради та уряду підтримати торговельну блокаду з окупованими територіями Донбасу. Вкотре закликали офіційний Київ визнати Російську Федерацію окупантом та заборонити торговельні відносини з тимчасово захопленими територіями на рівні закону України. Схвалили звернення і самоврядця Володимира Барцюся. Мова йшла про підтримку резолюції учасників мітингу реквіюму з нагоди річниці вшанування Героїв Небесної Сотні. Її автори вимагають від керівництва держави покарати винних у розстрілах на Майдані. Це одноголосно прийнято звернення на віші студентами, молоддю, вищих навчальних закладів, небайдужими громадянами. І я прошу депутатів підтримати позицію громади і скерувати це відповідне, вважати цю резолюцію відповідним зверненням обласної ради і скерувати його до керівництва української держави. Дякую. За 52 рішення прийнято. Під час сесії було розглянуто і кадрові питання. Зокрема, попереджено про звільнення 4 головних лікарів фтизіатричних медустанов області. Йшлося і про поповнення депутатських лав. Замість Олександра Качура в сесійну залу прийшов Юрій Семенюк. Новоспечений самоврядець, проживає в селі Городківка Крижопільського району, має вищу освіту, підприємець. Робота кожного керівника комунальних закладів та установ області під пильним прицілом самоврядців. З початку року спеціальна комісія заслуховує звіти, щоб винести вердикт, відповідає чи не відповідає очільник займаній посаді. Про діяльність головних у сфері охорони здоров'я слухали і наші журналісти. До пізнього вечора комісія самоврядців визначала, хто із 43 очільників медичних комунальних закладів та установ області відповідає займаній посаді, а хто – ні. В немилість потрапив лише один – це Сергій Чернишук, головний лікар Вінницького обласного лікарсько-фізкультурного диспансеру. Збіднена матеріально-технічна база, відсутність ремонтів та потрібних кадрів – це лише частина причин, через які керівник опинився на найнижчому щаблі рейтингу. Я, на жаль, не бачу жодних ваших пропозицій, окремо вашого керівника, щодо того, що покращення фінансового стану цього закладу. А це 100% цей заклад має бути існувати, тому що така велика кількість дітей кожного року його відвідує. Але я свою власну позицію скажу. Я вважаю, що ваш професійний рівень не відповідає як керівника, як управлінця саме цього закладу. Мені не виділяють коштів на розвиток матеріально-технічної бази, то скажіть мені, будь ласка, як можна в рамках чинного законодавства, я законослухняна людина і працюю в рамках чинного законодавства, як я можу покращити матеріально-технічну базу диспансеру. У таких умовах опинилися всі медзаклади. Торік вони були недофінансовані на 15-20%. Грошей вистачало лише на зарплату, частково на медикаменти та комунальні платежі. І аж ніяк не на капітальні видатки, каже Людмила Грабович. Ми пропонували, як і всім закладам, знаходити резерви в тих невеликих коштах, які давала держава всім субвенції на фінансування. Ми передивилися штатний розклад, кадровий розклад, інше. Ми запропонували, що ці посади можна скоротити. Скажіть, будь ласка, що краще для фізкультурного диспансеру лікувального? Лікар-функціоналіст, лікар-діагност чи стоматолог? Я сказала, навіщо вам стоматологія, тим більше, що вона в такому жахливому стані, вона вам абсолютно не потрібна. Головний лікар виконує статутні призначення, все те, що було написано в статуті. Це типовий представник керівника, знаєте, радянських часів. Тобто це людина, яка чекає тільки внесення бюджетних коштів. От якби ми всі головні лікарі, я 10 років головним лікарем пропрацювала, ми чекали тільки в 100% бюджетні кошти, то, напевно, будь-який з нас міг би працювати головним лікарем. На думку депутатів, прорахунок Сергія Чернишука ще й в тому, що він нехтував можливістю залучення грантів, не шукав спонсорів і меценатів. Керівник фізкультурного диспансеру відкидає звинувачення, а справжню причину таких нападків вбачає в іншому. Це моя громадянська позиція відносно тої медичної реформи, яка сьогодні проводиться в Україні, яка руйнує охорону здоров'я. Члени комісії проголосували за те, що керівник не відповідає займаній посаді і по завершенні контракту йтиме на конкурс на загальних засадах.
Роботу інших очільників оцінили краще. Відгуки самоврядців були схвальними, відтак окремі кандидатури навіть отримували по 50% надбавки до зарплати. Показовою визнали роботу Володимира Шамрая та Василя Паненка, головних лікарів, відповідно, онкодиспансеру та клінічної дитячої лікарні. Незважаючи на те, що як і взагалі в галузі охорони здоров'я ми були недофінансовані, у нас були певні проблеми, тому що наш заклад специфічний, але більшість тих завдань, які ставили перед нами колектив, вони були вирішені. Що нам вдалося зробити? В 2016 році ми пройшли акредитацію по системі ICO і отримали відповідний сертифікат. В 2016 році всім вам відомо, що незважаючи на те, що не прийнята загальнодержавна програма онкології в нашій державі, на жаль, нам вдалося в грудні місяці прийняти обласну програму онкологія, загальна кошторис якої складає 367 мільйонів. Ми сьогодні бачимо чітку структуру, де в нас є окрема консультативна поліклініка, що не шукає хворих нічого, прийшов, отримав консультацію і пішов додому. Він не ходить, не шукає деякий кабінет. Ми зробили чітко напрямок, сьогодні працюємо над стаціонарами ургентний і плановий. Це дуже важливо, тому що в кожному ургентному відділенні у нас є окремий лікар, який спостерігає за хворого. А у планових є лікар черговий по лікарні, які спостерігає хворого. Ми працювали над хосписною допомогою, залучення грантів. Фонд відродження. Рік ми працювали за рахунок фонду відродження, де ми виграли грант. Наступний рік ми працювали за свої кошти. Кандидатури Володимира Шамрая та Василя Паненка самоврядці планують рекомендувати на присвоєння звання «Заслужений лікар України». Нагадаємо, оцінку роботи керівників комунальних закладів, установ та підприємств спеціальна комісія проводить щороку протягом першого кварталу. На підставі всебічної оцінки діяльності керівника, його ділових якостей, виконання посадових обов'язків і досягнутих результатів комісія приймає одне з таких рішень. Відповідає займаній посаді, рекомендується для зарахування до кадрового резерву на вищу посаду, відповідає займаній посаді за умови виконання рекомендацій комісії і не відповідає займаній посаді. Таку обов'язкову процедуру вже пройшли керівники комунальних закладів галузей спорту, культури, соцзахисту, освіти та охорони здоров'я. Наприкінці місяця планують заслухати начальників сфери житлово-комунального господарства. Зі скрипом та перешкодами, а таки дійде до чергової сесії обласної ради питання щодо введення в експлуатацію нового приміщення Вінницького обласного академічного театру «Ляльок» «Золотий ключик». Попри відмови профільної комісії укладати відповідний тристоронній меморандум, котрий вже давно узгоджений та розроблений робочою групою, комісія з питань свободи слова, інформаційного простору та реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ таки проголосувала за це. Історія з передачею нового приміщення обласному театру «Ляльок Золотий ключик» не нова. В сесійній залі її порушували не раз. Аби розставити всі крапки над «і», була створена робоча група, котра розробила відповідний тристоронній меморандум між міською, обласною радами та інвестором. Останнє слово за депутатами. За процедурою профільна комісія мала б винести це питання на розгляд пленарного засідання. Але цього не сталося, оскільки самоврядці не дійшли згоди у пункті передачі місту 500 землі з комунальної власності територіальних громад області в обмін на приміщення для лялькового театру. Мовляв, землю можна віддати лише на умовах оренди, яка й так існує. Є от договір номер 59 про надання місця стоянки для автомобілів на території ОКП автобази обласної ради, яка підписана між комунальним закладом і керівником підприємства інвестора. Тобто в нього на сьогоднішній день є всі підстави ставити там автомобіль, забирати, приїжджати. Тобто я не можу просто розуміти, на що йому власність ще ця земельна ділянка, коли є всі підстави на основі цього договору, який ще був, до речі, підписаний 23 червня 2014 року, тобто, і він пролонгується, якщо ні одна сторонний претензій не виставляє, він пролонгується на наступний рік. Інвестор зауважує, договір тимчасовий і укладався на час будівництва. Ділянку обіцяє використовувати як зелену зону та дитячий майданчик без комерційної складової. Для того, щоб функціонувала ця зона, вона повинна бути зав'язана. Цих 5 соток, до них додається ще зона, яка прилегла, але належить міській раді, там, да, по червону лінію, тому що не вся їхня земля. І воно в комплексі повинно бути гармонійно там, виділено під благоустрій.
Ось ця територія у 5 соток, яка належить обласній раді і є прилеглою ділянкою комунального підприємства «Вінницька обласна автобаза», стала каменним спотиканням у процесі передачі ляльковому театру «Золотий ключик» нового приміщення. Його планують розташувати у новобудові на розі Галицького Константиновича, де незабаром має відкритись центр розвитку дитини. Але без місця для парковки новобуд не приймають в експлуатацію. Якщо вже на сьогоднішній день питання це не зрушиться з місця, якщо я що мені робити, скажи, що воно ж не буде там стояти, то, навіть, треба щось його перефункціонувати, саме приміщення, і викупити через дорогу місце для стоянки. Правильно? Тому що стоянка повинна бути, ми повинні туди приїжджати. Це дитячий центр розвитку в будь-якому випадку там буде. А от чи буде там ляльковий театр, непонятно. Такі перспективи аж ніяк не тішать колектив лялькового театру, який за своє 80-ліття й досі не має власного приміщення. Нині винаймає у міста квадратні метри на першому поверсі житлового будинку. Майстерні взагалі розташовані в підвалах колишнього ЖЕКу. Там волого розрослась пліснява та грибок. Ухвалити доленосне рішення лялькарі прийшли просити до сесійної зали. Проблема навіть не в тих умовах, в яких працюють лялькарі. Ми звикли і маємо витримку. Але проблема в тих некомфортних умовах існування глядача. Лікарі пишуть і писали, і пишуть: в залі задуха, в дітей гіпоксія, щось терміново робіть. Можете прийти почитати в книзі, це записано. Під час новорічних та різдвяних свят, які для нас дуже важливі, тому що до нас приходять діти і обов'язково хочуть саме в цей короткий термін новорічних та різдвяних свят поспілкуватися з Дідом Морозом і Снігурникою, і для нас це дуже важливий момент, діти теж відчувають задуху в нашому тісному фоє. Невже наші вінничани, які створили так багато благ в цій області, посадили такі ліси, посадили такі сади, невже вони не заслуговують разом з своїми дітками таке приміщення, в яке б вони могли прийти і відпочити? Чому наші сусіди, хмельничани, мають це все? Чому кожна область має, ми не маємо? Невже ми не заслуговуємо? Відстояти інтереси колективу пообіцяла депутат обласної ради Тетяна Редько. Це рішення зараз, як ви бачили, більшістю голосів вирішили. Його рекомендуємо юридичним службам, департаменту, голові облдержадміністрації і його патронату доопрацювати і цей меморандум винести або на сесію і сесію вирішити, або він має повноваження, голова облдержадміністрації, підписати цей меморандум із, відповідно, міським головою на своїх ініціатив. Будемо чекати сесії, що сесія вже винесе, а потім будемо йти далі десь, до Києва добиратися. А що робити? Здаватися не будемо. Нагадаємо, 2017-й – ювілейний для обласного лялькового театру. Цьогоріч відзначатимемо і 10-річчя проведення міжнародного фестивалю «Подільська лялька». Колектив «Золотого ключика» сподівається, що прийматиме гостей у новому омріяному приміщенні. Це все на сьогодні. Залишайтеся з нами і дізнавайтеся більше про місцеве самоврядування, життя територіальних громад, проблеми, які турбують людей на селі та в місті. Шукайте нас на оновленому сайті каналу Вінтера, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Надсилайте пропозиції на електронну адресу. Не будьте байдужими до того, що відбувається навколо. Успіхів вам і на все добре! Одяг ведучою надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої «Кралі» та її кавалера.